партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 6 листопада – День пам'яті скорботної Матері Божої. Вважалося, якщо помолитися до неї щиро та від усього серця, вона врятує від усіх хвороб. Знахарі ж у цей день заговорювали воду, сіль, сірники та мед. Якою ж буде погода цього дня? Слухаємо тернополян. На Тернопільщині 6 листопада буде хмарна погода та дощі. Вдень місцями сильні дощі та подекуди порою вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби 7-12 градусів тепла. У Тернополі 6 листопада буде хмарна погода та дощ. Вдень пориви вітру 15-20 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби 7-9 градусів тепла. Передаю вітання своїм друзям. 6 листопада 1951 року запрацював Київський професійний телецентр на Хрещатику. Саме цей день вважають початком історії українського телебачення. Я ж бажаю всім гарного настрою. Ми з вами щодня. До зустрічі на вулицях міста і на ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.